Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Далі поговоримо про те, яких наслідків цієї доби зазнали українські міста. Я не дарма щоразу нагадую про те, що Росія нещадно бомбить українські міста та села. І, власне, ми маємо щоденно, на жаль, про що говорити. І маємо документувати і фіксувати ці російські злочини, тому поговоримо, які деталі зараз відомі стосовно обстрілу Одеси. В момент удару по Одесі ракетою з касетним боєприпасом уламки розлетілися на 1,5 кілометра. Кадри опублікував генеральний прокурор України Андрій Костін. Він зазначив, що під час атаки на Одесу росіяни використали саме балістичну ракету «Іскандер» із касетним боєзарядом. Росія цинічно нехтує всіма нормами міжнародного гуманітарного права. Я тут наведу цитату Костіна. Це невибіркова зброя, використання якої може призвести до значних жертв серед цивільного населення. В радіусі 1,5 кілометра від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Про це розповів Костін. Ну, направду, зараз слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами Збройних сил Російської Федерації свідомо, аби вбити якомога більше мирних українців. Додатково нагадаю, що росіяни вдарили балістичною ракетою попередньо, як повідомляли зранку, а зараз ми вже знаємо, що з касетним боєприпасом по одній із найпопулярніших локацій серед одеситів та гостей міста. Там люди гуляли з дітьми, собаками, займалися спортом. Про те розповіли ВОВА. І цим ранком кількість жертв вчорашньої ракетної атаки по Одесі, на жаль, збільшилася до 5 осіб. Відомо, що в лікарні помер чоловік 60-го року народження. Ще один чоловік помер внаслідок інсульту, який спровокувала ця атака. Загалом 32 людини поранені, 25 знаходяться у лікарнях, серед них двоє дітей та вагітна жінка. В важкому стані 8 людей, зокрема дівчинка, якій немає ще й 5 років. Ще 6 дорослих також в реанімації і також вбито собаку. Сьогодні в Одеській області оголошено День жалоби. Можна зробити простий підсумок – це касетні боєприпаси, «Іскандер», балістика по туристичному об'єкту, на якому 100% в цей момент будуть люди. Це єдиний розрахунок, який робили росіяни. Костін додав, що розслідування цього воєнного злочину триває, а Україна відповідно знайде винуватих і обов'язково покарає тих, хто віддає такі злочинні накази про обстріли мирних міст. Один із таких наказів, до слова, сьогодні віддали і щодо Харкова. Як наслідок, вранці дві авіабомби влучили по цивільній інфраструктурі. В Київському районі потужний вибух пошкодив автомобілі, адмінбудівлі, 40 приватних гаражів і до 10 автівок. ВОВА повідомили, що 10 людей поранені та одна людина загинула внаслідок ворожого обстрілу. Загиблий 24-річний цивільний чоловік. Він працював на підприємстві. Був просто на роботі, коли росіяни завдали свого авіаудару. Пішов із життя внаслідок уламкового поранення. Серед поранених до медичних установ госпіталізували 3 жінок віком 28, 38, 40 років та одного 42-річного чоловіка. Усі вони з вибуховими травмами. 6 людям надана допомога на місці. У переважній більшості з них це гостра реакція на стрес. Також у Холодногорівському районі ворожа бомба зруйнувала 2 цивільні будівлі. Пізніше в «Укрзалізниці» повідомили, що від атаки загинув саме їх працівник – монтер колії Олександр Кот, 1998 року народження. Це трагедія, чергова трагедія для України. І також повідомили, що ще одна залізничниця поранена.
нормальный, мне что нужен? Ман, который стоит вот здесь. Включи мана, быстро! Да сейчас рука надо продлить. У цьому контексті варто нагадати, що ворог гатить по Харкову без зупину другу добу. Вчора росіяни також двічі били авіабомбами по центральній частині Харкова. У Київському районі тоді боєприпаси влучили неподалік житлового масиву. Пошкоджено скління вікон поруч розташованих багатоповерхових будинків. За даними обласної військової адміністрації, 42-річний чоловік отримав травми. З вибуховою травмою та уламковими пораненнями його госпіталізували до медичного закладу. Лікарі оцінюють його стан як середньої тяжкості. Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.